Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про соціологічні дослідження. В нашій студії директорка Дніпровського центру соціальних досліджень, координаторка експертної мережі «ЮПЛАН» в Дніпропетровській області Анна Колохіна. Анна Колохіна – голова правління Дніпровського центру соціальних досліджень, регіональний координатор експертної мережі «ЮПЛЕН» у Дніпропетровській та Запорізькій області, громадський діяч. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю соціолог. З листопада 2018 року співголова Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Працює у сфері дослідження реформування систем надання адміністративних та соціальних послуг, проблеми законодавчого регулювання публічних консультацій, а також проблеми впровадження загальної адміністративної процедури в Україні. Хобі – вирощування домашніх квітів. Анно, добрий день. Вітаю. Ви працюєте в сфері соціальних досліджень, соціологічних досліджень. Ну, і соціальних також, так. І соціальних також. Так. Тож, скоро будуть вибори. І, звісно, з'являються різні рейтинги кандидатів, політичних партій. І як їх оцінити? Вони всі різні. От як звичайній людині подивитись і зрозуміти, це маніпуляція, фейк, або це дійсно фахове таке соціологічне дослідження? Ну, дійсно, в останні роки соціологічні дослідження вже перетворилися на певну виборчу технологію, тобто дуже часто різні політичні штаби використовують дані певні соціологічні або, ну, скажімо так, уявні дані, так, задля того, щоб змінити думку громадян на ту, яка, скажімо так, їм більш підходить, так, або щоб схилити тих, хто ще сумнівається, за кого голосувати, на користь там певного кандидата чи партії. Задля цього вдаються до такої маніпуляції, як публікують рейтинги. На чому взагалі просто це все засноване? На такій нашій природній людській властивості завжди орієнтуватися на лідера. І коли ми, наприклад, в ситуації вибору приймаємо рішення, ми схильні орієнтуватися на, скажімо так, на переможні стратегії. Так, тобто, якщо ми бачимо, що якась певна людина чи партія, вони отримують більшість, і, ну, власне, для нас питання, от яку партію чи кандидата обрати, не є таким першочерговим. Ну, здебільшого у пересічної більшості так воно і є. А дивимося на ці рейтинги, ага, бачимо, що десь якась більшість. О, і я за це буду голосувати, бо я також хочу бути в таборі там переможців, наприклад. Угу. Тобто це більше такий підхід людський до виборчого процесу, як до певного такого публічного шоу, він здебільшого сприяє тому, що так, оці маніпуляційні технології, вони користуються популярністю, бо, ну, скажу так, виборчі штаби, так, і політтехнологи бачать, що іноді це непогано працює. Отже, а що робити, коли ви побачили рейтинг? Це цікава нова інформація, нас завжди цікавлять цифри, нас завжди цікавлять, а що інші думають, так, ну, в мене ж така думка, де я подивлюся, де я в цій загальній думці, яка частка думає так само, як і я, наприклад, так? Або взагалі просто, що люди думають, якщо я про це, ну, нічого зараз ще не думав, ще не замислювався. Отже, потрібно дивитися, завжди публікують ці дані, засоби масової інформації. Це або телебачення, на якому розказують про ці рейтинги, або дуже популярні зараз у нас інтернет-ЗМІ, бо класична друкована преса, скажімо так, вже на сьогоднішній день, ну, не на першому місці за кількістю користувачів. Отже, дивимося, йде опитування, наприклад, публікується, і там зразу, в принципі, кожен засіб масової інформації, той, який, ну, скажімо так, користується повагою і дбає про свою репутацію,
першому абзаці вказують перше джерело. Я дуже по всім раджу не лінуватися і передивитися, тобто піти за цим лінком і подивитися, яким є це перше джерело. Це дуже важливо, це по-перше. Також, окрім того, що публікує дані, наприклад, соціологічна фірма, потім на неї посилаються, соціологічні фірми ще і викладають в разі, якщо, наприклад, це опитування було проведено не за там кошти, наприклад, якихось таких внутрішніх ресурсів, бо такі опитування проводяться, а, наприклад, замовником виступала є певна там політична сила чи кандидат, соціологічні компанії мають про це написати, тобто хто є замовником. Конкретно повинні написати саме того замовника. Так, це не передбачено там певним там законодавством чи ще щось, це є така певна ще й професійна етика. Знову ж таки, якщо не хочеться гуглити і дивитися, де там те перше джерело, можливо, можна просто подивитися назву компанії. Наприклад, ви почули, що якась соціологічна фірма проводить. Подивіться, будь ласка, чи взагалі вона існує. Бо у нас це дуже розповсюджена технологія, власне, коли вкидаються в ці маніпуляційні дані, то вони вкидаються від імені псевдосоціологічних компаній, тобто тих, яких навіть не існує у вигляді юридичних осіб. Тобто навіть коли інформація, скажімо так, вона не відповідає дійсності, позватися до там певної структури не вийде, тому що її просто не існує в юридичній площині. Тобто і на це потрібно подивитися. Наприклад, є останні рейтинги, які я навіть от передивлялася перед нашим ефіром, і знайшла рейтинг, він опублікований в ЗМІ, і є посилання на цю соціологічну компанію, я перейшла туди, це Facebook-сторінка. Однак, коли дивишся, коли вона створена буквально місяць тому, і на ній 2-3 пости, і один з цих постів саме про це соціологічне дослідження. Uh-huh. Тобто з'являється думка, що певно ця компанія була створена або вона є фейковою для того, щоб опублікувати саме це дослідження. Так, це гарний приклад саме того, як відбувається оця маніпуляція нашою свідомістю і як нам вкидують таку неправдиву інформацію. Що ще хочу на чому наголосити? Насправді, що стосується соціологічних кампаній, то ринок, я так назву, це голосно звучить, насправді не так багато в нас соціологічних кампаній, які працюють стало з року в рік. Тобто, ще одна, скажімо так, обставина, яка може заставити так вас задуматися, так чи варто взагалі просто сприймати ці дані, це якщо соціологічна фірма взагалі просто існує там або один рік, або один місяць, або вона існує лише у Фейсбуку, так у вигляді там одного посту, хтось створив цю сторінку і опублікував оці всі дані. Тобто варто на це звертати увагу. Ті соціологічні компанії, які пильно дотримуються наших власних професійних стандартів. Вони працюють не один рік. Більше того, вони дуже активні у міжвиборчий період. Я хочу підкреслити, що та компанія, яка раз на 5 років публікує якусь соціологію, чим вона займається поміж цими виборчими періодами? Тобто всі інші, вони працюють в різних галузях, затребувані, тому їм варто довіряти. Ще один такий цікавий приклад. От дійсно фахова така соціологічна компанія, яка робить дослідження, чи робила б вона, ставила б такі питання саме для своїх опитувань? Наприклад, наскільки ви божевільні? Це окрім питання, хто з політиків може стати мером Дніпра, наприклад. Або хто з політиків робить зарядку зранку. Ось це саме ті питання, які були в соціологічному дослідженні. Власне, що це? Це більше схоже на якийсь жарт.
Я розумію, що просто потрібно було б розмістити, я так розумію, якусь онлайн-форму і створити видимість того, що ця компанія проводить там певні дослідження, якось там збирає інформацію, ну, власне, там, можливо, у спосіб там дистанційний, там, за допомогою там якихось там Google-опитувань, але, ну, знову ж таки, от що стосується опитувань, які проводяться от у такий спосіб, коли люди самі відповідають на питання, надсилають там ці форми і так далі. У нас, у соціологів, є питання до надійності, достовірності цих даних. Так, є певні технічні, скажімо так, методи, які дозволяють, ну, певним чином там верифікувати ці дані, верифікувати це для себе, зрозуміти, чи правдиві вони чи ні. Тобто, але, знову ж таки, це не є надійним джерелом отримання інформації. Тобто, зараз ці методики, які використовуються, це або опитування респондентів телефоном, от як це було у період карантину, тобто це саме безпечний спосіб, або опитування поквартирне зараз вже в тих регіонах, ну, які більш-менш так благополучні, то там вже відновилися такі дослідження, тобто все рівно, як то кажуть, face-to-face, тобто така олдскульна стара технологія, але вона більше надійно, що стосується достовірності даних. Тобто, у випадку, коли от йдуть такі електронні опитування, ну, ми ж розуміємо, що одна людина може, наприклад, там заповнити там 15 таких анкет, а інші, скажімо так, можуть не відповісти. Ну, тобто, там є питання, що стосується достовірності цих даних. Що стосується формулювання запитань, також, подивіться, будь ласка, власне, тут є такі питання, які є неетичними з точки зору, вони, скажімо так, вони викликають, ну, можуть викликати певну особисту відразу в респондента. Тобто, коли ви вже потрапили так, чи побачили таке опитування, вирішили взяти в ньому свою участь, дивіться, будь ласка, на питання, якщо вони вже вас десь дратують, якщо вони вас викликають взагалі просто такі емоції, то здебільшого розумійте так, що це вами маніпулюють. До речі, це класичний приклад поведінки будь-якого маніпулятора, ну, якщо це міжособистісні так, стосунки. Фактично, коли вас провокують на певні негативні емоції, то ну, на 90% вас намагаються вами маніпулювати. Так? А що таке маніпуляція? Це схилити вас до або певної поведінки, або певної відповіді, яка от вам особисто не властива, але яку від вас вимагає той опонент, ну, власне, який вас викликає всі ці емоції. Тобто на це потрібно звертати увагу. Тобто, якщо ви бачите, що вас щось дратує, або, наприклад, навіть коли це опитування віч-навіч відбувається, якщо ви бачите, що, ну, скажімо, хтось до вас от, намагається, скажімо так, спричинити так зміну вашої поведінки, так, або вашої думки, або схиляє вас до якоїсь такої думки, яка вам у вас викликає відразу, то ви на будь-якому етапі можете припинити це дослідження і не брати в ньому участь. Кажете, що люди дивляться на рейтинги і йдуть за більшістю голосів, так? Це теж проведено якесь соціальне дослідження, чи це вже психологія? Ні, це особливість, так, це більше це психологічні закони, це особливість поведінки, тобто людина іство таке заграйне, я скажу так. Так, тобто ми живемо в соціумі, ми дивимося і здебільшого підкоряємося, ну і це демократично, коли ми підкоряємося такій волі більшості. Хоча варто дивитись навіть програми кандидатів, програми партії, що вони планують в нашому регіоні, оскільки це місцеві вибори. Це не просто їх варто дивитися, а взагалі, ну, у нас справа в тому, що виборчий закон, він не зобов'язує мати от передвиборчу програму, там, чи кандидату, чи політичній партії. Я вам хочу сказати, що вже в 2015 році у нас була така ситуація, коли у деяких і партій, і кандидатів не було цих програм. На що орієнтуватися тоді? Орієнтуватися тоді на публічні виступи, на ті заяви, які лунають. І взагалі просто, от я би сказала так, орієнтуватися перш за все, виходити з того, що вам болить і
що б ви хотіли змінити на місцевому рівні, але потрібно чітко усвідомлювати, власне, а що можна змінити на місцевому рівні. Місцевий рівень – це все те, що нас оточує. Це наші будівлі, це наші двори, це там парки, сквери, дороги, громадський транспорт. Тобто це все оце буденне, що нас оточує, але тим не менш це те, що робить наше життя або некомфортним, або більше заважає нам, там, наприклад, якось так себе реалізувати. Так? Тобто це ті зміни, от, на які ми там налаштовані, або на збереження того кращого, що вже у нас є. І таке може бути. Тобто потрібно виходити з цього. А далі дивитися, власне, хто відповідає вашим, скажімо так, хто розділяє з політиків там, чи з політичних партій там, представників. Да? Хто розділяє оці ваші погляди і, власне, хто зможе це втілити в життя. Бо коли ми кажемо про громаду і взагалі, от як, навіщо вигадали інститут виборів? Бо ми всі розуміємо, що в нас громади настільки завеликі, що ми не можемо всі брати участь в управлінні, так і містом, і у вирішенні цих справ. Задля цього ми, власне, і обираємо наших представників, які будуть виконувати, ну, скажімо так, наші побажання, так, або наприклад, вони просто ті кроки, які вони будуть пропонувати, вони будуть задовольняти, скажімо так, ну, по нашим вимогам. Анно, а якщо так перейти от знов до соціологічних досліджень і кампаній, взагалі, от, чи складно стати такою компанією, яка проводить соціологічні дослідження, як законодавством в цій сфері? Чи потрібна якась ліцензія? Ліцензія ніяка не потрібна. Ця діяльність не ліцензується в нашій державі. Для цього потрібні відповідні фахівці. Тобто це мають бути соціологи. Зараз не обійтися без тої людини, яка буде технічні різні питання вирішувати. Знову ж таки, що стосується... Ну, є різні моменти, от, що стосується проведення телефонних опитувань, або це власний штат людей, які мають відповідно там обладнання і здійснюють ці дзвінки, або у нас є кол-центри. Ну, обладнання зараз у всіх, в принципі, є. Ні, ну там, там є спеціальне обладнання, спеціальне, бо це вже як робота кол-центру, тому є два види, коли або соціологічна кампанія, якщо вона настільки потужна, вона втримує цей штат цих інтерв'єрів, які проводять ці опитування, тобто має власний кол-центр, або коли вони винаймають, ну, тобто це аутсорсинг, у нас є кол-центри, які надають такі послуги, от, зокрема, можна звернутися до них по допомогу. Також потрібно мати свій штат інтерв'єрів. Тобто, окрім того, що є соціологи-аналітики, які працюють вже або розробляють методологію і опитувальники, з якими потім йдуть до людей інтерв'єри, тобто ще потрібно мати штат інтерв'єрів. Ну, національне опитування, ви ж розумієте, що просто коли потрібно, наприклад, в національному масштабі опитати 2000 людей, і це потрібно зробити на протязі там протягом 3-4 днів, тобто польовий етап, він взагалі не розтягнутий в часі. Задля чого? Задля того, щоб зібрати думку тут одномоментно. Так, задля того потрібно задіяти велику кількість інтерв'єрів, тобто якщо, ну, так, дивитися, там розподіляти, тобто це велика група людей, яка працює. Я вам хочу сказати, що проведення соціологічних досліджень – це не дешева справа. Ви ж зрозумієте, яка кількість людей задіяна в цьому процесі. І вони повинні працювати швидко. І я так розумію, якщо на цьому тижні ви проводите дослідження, то ви його повинні вже... Ні, насправді на обробку, насправді на обробку йде певний час, в залежності від того, взагалі просто які ставляться завдання. Якщо це от такі рейтинги, які проводяться в декілька там разів поспіль за виборчу кампанію, там, тобто динаміка достатньо така велика, то так, там дані обробляються там дуже швидко і там виводяться на гора, але це невеличкі опитування там на декілька питань буквально, так? То, якби вибори відбулися, ну це класичні питання цієї неділі, то за кого з кандидатів, наприклад, на посаду міського голови ви б віддали свій голос?
там Іваненко, Петренко, Сидоренко там не визначився. Mm-hmm. Так само ситуація, що стосується партії. Ну, взагалі, перше класичне питання, яке задаються, чи взагалі ви плануєте йти на вибори. Тобто, перше, це явка, mm-hmm. далі уподобання кандидатів, які є. І, власне, з цих трьох питань, і окрім того, ще стать респондента, mm-hmm. вік респондента, ще якщо є вимоги до географії, ну зазначається зазвичай, от, що стосується місцевих виборів, то якщо місто велике, то зазначають район проживання в місті, про це питають. І це вже достатня кількість даних для того, щоб соціологи робили певний аналіз, певні свої висновки. Тобто, я хочу сказати, що цей процес, він непростий однозначно. Працюють фахові люди, досвідчені, велика кількість даних має оброблятися, і має оброблятися в достатньо таку стислі терміни. Отже, скажімо так, провести реальне опитування – це одні фізичні зусилля, те, що роблять псевдосоціологічні у цій компанії, вони не проводять оцих польових робіт, тобто взагалі цим даним не можна довіряти, ну, бо ви ж зрозумієте, що це просто пишеться там якісь такі у творчій манері, так? Так, звісно. Якщо це з якоїсь голови або на чиєсь замовлення. Якщо це Google форма, то туди можуть прийти всі боти, швиденько її заповнити, так. І вже буде соціологічне дослідження. Тобто, от потрібно дивитися, як взагалі просто збираються дані, бо за методологією, взагалі просто, коли ми проводимо опитування, ми розуміємо, що у нас є така велика сукупність, ми її називаємо генеральна сукупність. Тобто, це всі-всі-всі громадяни або там певної країни, або там, наприклад, певного міста, яких ми хочемо опитати. Але ми ж розуміємо, що, наприклад, у місті Дніпрі там трошки менше мільйона, але опитати всіх, ну, в нас може і не вийде, так? І в принципі цього, ну, звісно, і не варто цього робити. Не треба. На допомогу приходить математика. Є певні статистичні закони, які дозволяють розрахувати певну кількість, так? Якою буде достатньо для того, щоб казати там з ймовірністю там плюс-мінус, от соціологи кажуть, там 1,5-2%, так, можна казати про те, що ці дані є надійними. Але задля того, щоб оці дані були надійними, кожна людина, от з цього менше ніж мільйона, має мати однакові шанси потрапити от у кількість тих, кого питають. І, власне, отут полягає завдання соціологів розрахувати, і є певні також інструменти, які допомагають це робити, є певні методи, які ми використовуємо, для того, щоб от таке потрапляння, воно було забезпечене. Хочу так наостанок навести приклад, тобто от хто взагалі просто видумав соціологічні опитування. Соціологічні опитування, насправді, опитування от мешканців там або там людей, да, стосовно їх виборчих опитувань, взагалі просто придумали журналісти американські, і власне там і зароджалася соціологія як наука. І що відбувалося? Вони просто опитували читачів своїх газет, журналів, так, за кого вони будуть голосувати, ну, і робили свої такі прогнози. Тобто, з самого початку це все нагадувало, знаєте, таку лотерею або, лотерія, я не знаю, там... Буде цікаво завжди подивитись на цифри, на якісь рейтинги. Так, і це, ну, трошки було якесь таке чаклунство, знаєте, там, чи співпало, чи не співпало, і от вони дивилися. І, в принципі, було ніхто дуже таке... Ніхто за це не відповідав, але... Ну, безумовно, ну, от, ага. так це було. І була дуже шанована газета «Літера Рідаджест», яка проводила широко такі опитування, там майже десятки років і 20 років поспіль. Все, що вони не проведуть, все співпадає. Ну, тобто, дуже шановані і так далі. Але був такий соціолог, він взагалі просто математик за прізвищем Гелап, який розрахував, скажімо так, ну, власну, винайшов методику опитування. І, до речі, от що стосується Literary Digest, тут вони опитували так мільйонами. Тобто 10 мільйонів вони розіслали оцих своїх так опитувальних листів, 2 мільйони отримали. Це вони в ручний спосіб, 30-ті роки 20-го століття. Це в ручний спосіб, там жодних взагалі просто... Наскільки це було складно раніше?
Так, так. Тобто це зараз. Вони все згортали, я не знаю, там може хтось там стовпчик десь щось писав і вираховував. А Гелап, він зменшив оцю кількість виборків, він сказав, що там на Сполучені Штати можна провести там, опитати 2000 респондентів, там, чи 3000 він опитував, задля того, щоб отримати результат. Ну і, власне, за результатами Гелапа, там справа просто в тому, що Literary Digest писало про те, що Рузвельт не отримує перемогу, там були перевибори. А Гелап сказав, ні, Рузвельт отримує перемогу. Гроші на це все йому дали інші видання. І, власне, якщо б його прогноз не справдився, то ну, Гелап за це відповідав просто ну, своєю власністю, так і своїм життям. Тобто там були задіяні ще й великі гроші. І от Гелап виграв. Виграв завдяки чому? Завдяки тому, що люди, які мали змогу купувати друковану пресу, вони були, скажімо так, більш заможні, так, ніж загальна кількість, ну, загальне населення. Так. Окрім того, там в Literary Digest ще й писали про автомобілі, знову ж таки, мати автомобіль в ті роки, ну, то взагалі просто. Тобто ми розуміли, що це була невеличка частка, але дуже заможних людей. І, власне, за їх думкою, Рузвельт не мав отримати перемогу. Так? А за думкою більшості населення, ну, тобто відбувалося певне викривлення. Тому виборчі опитування вигадали, так? Так, чи запровадили журналісти, а зробили достовірними їх соціологи. Дякую вам за корисні поради. Будемо бажати нашим глядачам критичного мислення і не піддаватися на фейкові маніпуляції. Я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре! Thank you.